дівчини щодня влітку Ліліана разом із мамою Лідією ходить на пляж. Запевняє, жодного разу не помічала, що річка забруднена. Ви побачите самі, підійдіть до кромці води і побачите, що вона прозрачна, що, звісно, ніяких посторонніх запахів немає. А от у інших дніпрян думки різняться. Мені страшно, я не купаюся, я просто засмагаю. Вначалі, коли ще не цвіте, то купаються. Ну, діти купаються, а так, поки що ні, то холодно, то грязно трошечки. Всі, хто живуть в Україні, вони безстрашні люди. Та попри все, у міськраді вкотре нагадують, нині під час повномасштабного вторгнення купатися у річках заборонено. Через те, що діє заборона на купання, хотіла б зазначити, що на пляжі відсутні рятувальники ДСНС та відсутні пункти надання першої медичної допомоги. Але пляж ми все одно прибираємо, тримаємо його в чистоті, займаємось прибиранням території і робимо все, аби санітарний стан цієї території відповідав необхідності. Нормам. Та крім заборони купання, через військові дії є й інші проблеми. Річка забруднюється стічними водами, промисловими об'єктами та квітне. Екологи розповідають, нині в порівнянні з минулим роком ситуація погіршилася. Вода стала каламутною, має неприємний запах, а ще у ній перевищено рівень фосфатів та знижено рівень кисню. Це є критично і категорично не рекомендується до споживання. Цю воду в цілому теж не рекомендується зараз використовувати і для туристично-побутових потреб, так? Тобто як люди відвідують пляжі або як для поливу використовують воду. Щомісяця у лабораторіях перевіряють якість води за допомогою спеціальних приладів, кажуть у міськраді. В нас є і підводний дрон у спільному користуванні, і прилади різноманітні, які нам дозволять контролювати постійно стан цієї річки. Зараз відпрацьовується програма ще моніторингу водних артерій. На базі зібраних даних будуть прийматися рішення щодо устаткування, яке допоможе очистити нашу воду. Нині також розробляють план зі збереження життя лускатих, а ще очищення русла. Але це втілюватимуть вже після нашої перемоги. Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий».